Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 26 березня. Сьогодні у випуску. У Сумах стартував новий конкурс пам'ятника Небесній Сотні. Виписали з лікарні, рушив до санаторію. Міський голова не з'явився на судове засідання. Понад 150 юних спортсменів зібрав у Глухові відкритий чемпіонат області з боксу. Які дороги ремонтуватимуть у Сумах? Хто прибере пестициди та коли стартує новий конкурс пам'ятника Небесній Сотні? Ці та інші питання обговорювали на апаратній нараді міські посадовці. Апаратну нараду проводить перший заступник міського голови. Розпочинають із доброї новини. Із зони АТО на ротацію повернувся 15-й батальйон. Думаю, що ми повинні всі привітати наших хлопців, які цей довгий період захищали наше місто, нашу державу і нашу незалежність. Я думаю, давайте привітаємо і подякуємо. Думаю, ми ще організуємо зустріч. Про очищення тротуарів від снігу та льоду звітує департамент інфраструктури. Зараз згідно комунального замовлення 435 тисяч квадратних метрів виконував шахремут. Згідно там замовлення, роботи виконані вчасно і якісно. Коли по території продумково очищали кругову чергу. Ну, відпрацювали по очищенню шляхів і тротуарів добре, але зараз ви бачите, ну ми всі бачимо, яка ситуація з руйнуванням наших доріг, особливо ті, які були покладені там 10, 15, 20 років тому. Тому, будь ласка, декілька слів. За зимний період підприємство повністю відремонтувало дві асфальтні установки. І сьогодні починаємо їх іспитання. Я думаю, що в течение двох днів відпрацюємо і в будь-яке время запустимо її в роботу при надлежащих погодних условиях. Я думаю, що це буде не раніше, ніж 10 числа. Третю асфальтну установку запустять у травні. Перша у переліку ремонтів – дорога по вулиці Роменській. Ліквідувати пестициди, які розміщені на території недіючого підприємства «Тепличний», має обласна влада, вважають міські посадовці. Бо хімікати знаходяться за межами міста. У свою чергу говорять, можуть взяти на себе зберігання перезатарених пестицидів. Ми готові передати субвенції, або якщо нам передадуть цей земельну ділянку, вирішити питання. Таких складів ми як узнавали по області 67, наскільки я пам'ятаю, аналогічні, ну, де можна розмістити агрохімікати. На сьогодні питання чисто вирішити через міський бюджет ми не можемо. Так, це нема ще агрохімікати, не агрохімікати міста. Ми готові в будь-якому вигляді сприяти області стосовно ліквідування цієї ситуації. У Сумах знову стартує конкурс на кращий пам'ятник Небесній Сотні. Нагадаємо, Володимир Биков, ескіз якого виграв минулого разу, відкликав свою пропозицію. Було прийнято рішення все-таки залучити всіх українських скульпторів, всіх, хто можуть там прийняти участь в цьому конкурсі і виділені кошти на преміювання, тому що, ну, насправді це такий визначний повинен бути пам'ятник місті і визначне місце для вшанування пам'яті наших загиблих героїв. Листи направлені Національної спілки архітекторів і художникам. Ми будемо залучати творчі осередки не тільки на місцевому рівні, а й по Україні всіх. Фонд заохочення складає 50 тисяч гривень. За перше місце учасник отримує 35, за друге – 10, а за третє – 5 тисяч гривень. Тоня Борзеленко, Валерій Коваленко, АТВ. Пообіцяли, але не з'явилися. В останній момент керівники теплових організацій Сум відмовилися від зустрічі із городянами, де мали розглянути питання регулювання опалення. Проблема турбує мешканців десятків житлових будинків, тому створили ініціативну групу і готуються до судів.
Наприкінці минулого року теплопостачальники фактично заборонили мешканцям сумських багатоповерхівок регулювати температуру опалення. Крім того, попросили віддати ключі від будинкових теплопунктів. За невиконання цих вимог обіцяли карати гривнею, адже сплачувати довелось би за нормою споживання. Ми проти цього, це наша власність, і ми повинні саме вирішити, скільки нам брати тепла, скільки нам його використовувати, і за це ми будемо платити. А не нам установлять тариф максимальний, мінімальний. Ні, ми вирішуємо саме. Ми повинні платити за те, що ми потребуємо. Мешканці 30 будинків звернулися за допомогою до сумського УКРОПу, який ініціював зустріч жителів із надавачами послуг. Запрошені були і представники НКРКП, антимонопольного комітету та міського департаменту інфраструктури. Усі, говорять партійці, обіцяли з'явитися. До вчорашнього дня, до вчорашнього вечора, вони всі, Васюнін, директор, і представники північного котельні, північного промозла, всі підтверджували свою присутність. Але ви ж бачите по табличкам, так? Хто в нас присутній. Представники будинків таким ставленням тепловиків обурені. Я хочу подякувати партії УКРОП, що зробила цю зустріч. А цим, хто не прийшов, ганьба і гайба, ганьба від цього населення міста Суми. У порядку денному чотири питання. Головне – можливість регулювати тепло, щоб не переплачувати. Позиція юридичної служби УКРОПу незмінна. Таке право жителі будинків мають. Ви маєте право використовувати саме стільки тепла, скільки потрібно вашому будинку. І сплачувати лише за те тепло, яке ви використали. І маєте право не надавати ключі і не допускати ТОВ «Суми Теплоенерго» до ваших індивідуальних теплових пунктів. Це абсолютно законно. Поки що не визначилися із позицією в обласному антимонопольному комітеті. Там зазначають, частина законодавства на боці тепловиків, частина на боці споживачів. Поки що ми не направили офіційного документа до ТОВ «Суми Теплоенерго», тому що намагалися ретельно отримати послідовну всю інформацію, не просто, щоб це було голослівно, а з результатами зібраних доводів як зі сторони ТОВ «Суми Теплоенерго», так і зі сторони споживачів, ми підготуємо рекомендації, і це вже буде офіційною позицією зі сторони відомства, яке я представляю. Чітку оцінку діям тепловиків не дає і обласне управління ЖКГ, але там нагадують про зони відповідальності за мережі. Якщо брати сьогодні по закону, то відповідальність за мережі і за всі інші теплові, що залежить від теплової організації, то до будинку або на українській мові до зріза будинку. Це являється теплової організації, яка постачає тепло. Все інше знаходиться у мешканців, співвласників цього будинку. За результатами зустрічі підготовлено пропозиції щодо внесення змін в договори з теплопостачальниками. Листи з ініціативами будуть спрямовані і до міського департаменту інфраструктури. Укропівці зазначають, всі ці заходи спрямовані на те, щоб монополісти усвідомили, споживачі мають рівні з ними права. Це можливість регулювання тепла, це для того, щоб люди могли регулювати себе в будинках тепло і зменшувати свої платіжки, коли на вулиці тепло. Друге питання було, це з приводу передачі показників рахунків з першого по перше число. За той період, за який ми оплачуємо, за той період ми повинні показники передавати. Тобто це, як інші монополісти, діють Обленерго, Сумигаз, і жодних проблем немає. Співають вони обліковувати ці показники і субсидію отримувати вчасно. Тобто жодних проблем немає. Це питання також буде вирішено. Результатом зібрання стало створення ініціативної групи, до складу якої увійшли відповідальні за тепло кількох будинків та представники УКРОПу. Партійці обіцяють позиватися до суду, якщо тепловики і далі ігноруватимуть права сумчан. Дмитро Сіманенко, Сергій Метенко, АТВ. Виписали з лікарні, рушив до санаторію. Міський голова, справу якого розглядає Зарічний суд, не з'явився на засідання. Нагадаємо, Олександра Лисенка звинувачують у вчиненні правопорушення, пов'язаного з корупцією. Справу про корупційне правопорушення Олександра Лисенка Зарічний суд розглядає з кінця січня. Згідно з протоколом, складеним Департаментом захисту економіки Нацполіції, на сесії міськради він проголосував за підвищення власної премії до 300%, чим поліпшив своє матеріальне становище. На судове засідання мер вкотре не з'являється.
Фактично лікування Лисенка триває з 27.02.2018 року. Він це лікування не припиняв ні на один день. Значить, дійсно, 21.03 він виписаний з лікарні, але без зазначення, що йому необхідно стати до роботи. І зазначено, що лікування його не припинялось. Тобто, фактично, це змінено заклад лікування і продовжено в іншому закладі. Прошу врахувати суд, що фактично 12.04.2018 року він буде продовжувати лікуватись, тобто це останній день лікування. От. А 13.14 йому необхідно для того, щоб дістатись до міста Суми, оскільки лікування відбувається поза межами Сумської області. Санаторій «Хмільник», куди відправився Олександр Лисенко, знаходиться у Вінницькій області. Може таки бути, ваша честь, що поїзд ходить відповідно там по чотним, по нечотним числам, таке інше. Тобто, фактично, для того, щоб розуміти, що прибуде особа в судове засідання, треба розуміти рух транспорту. Цього на даний час не знає ніхто, оскільки в квітні будуть навіть змінюватись відповідні маршрути залізнодорожного транспорту. Розгляд справи без його участі чинним кодексом України про судові правопорушення не передбачено. За можливо його розглядати дану справу без участі особи, яка притягується до відповідальності. Вважаю за необхідне справу перенести та призначити розгляд справи на іншу дату, про що викликати всіх учасників сторін, а також, ваша честь, прошу суд направити відповідний запит до медичної установи, де саме він лікується, з який діагноз і який строк перебування даної особи на лікарняному. Крім того, прокурор просить зупинити строк розгляду справи на період лікування Олександра Лисенка. Захисники категорично проти. Враховуючи дані, що містяться в довідці, що надана захисником, зупинити розгляд адміністративної справи на строк лікування, зазначений в цій довідці, до 12.04.2018 року. Крім того, вважаю за необхідне призначити розгляд справи на 13 квітня на 14 годину. Тетяна Мостіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. Сімнадцять людей вивели із задимленого приміщення рятувальники. Вдруге за рік пожежа сталася у гуртожитку «Сум-ДУ». В одній з кімнат на п'ятому поверсі гуртожитку зайнялися меблі. На момент прибуття рятувальників існувала загроза поширення вогню на коридор та інші приміщення. На 6-му, 7-му, 8-му та 9-му поверхах рятувальники виявили 17 осіб. Люди перебували в небезпеці, оскільки опинилися в димовій пастці та не могли самостійно вийти на свіже повітря. Силами ланки газодимозахисної служби вдалося вивести їх з небезпечної зони на вулицю. Паралельно із порятунком людей проводилась ліквідація пожежі. До гасіння було залучено 20 чоловік особового складу та 5 одиниць спецтехніки. Причина пожежі встановлюється. Понад 150 юних спортсменів зібрав у Глухові відкритий чемпіонат області з боксу. Організатором заходу за сприяння обласного управління молоді та спорту виступив військово-патріотичний клуб «Мужність». Взяти участь у відкритій першості області з боксу до Глухова з'їхалися представники Сумщини, Чернігівської та Київської областей. Турнір відкривають організатори спортивного свята та почесні гості, керівництво і депутати Сумської обласної ради. Это первый турнир в Глухове официальный. В прошлом году мы летом провели детский турнир по боксу, как бы, так сказать, пробный. Обкатали себя, и в этом году мы уже вышли на уровень и проводим открытый чемпионат области по боксу. Я приятно удивлен. И вообще депутатский корпус, как может, всегда поддерживает спорт. Спорт – это здоровье. Кто больше подготовлен, кто больше тренировался, кто больше пролил крови в поти, той должен победить. Після удару в гонг боксери розпочинають двобій. Кілька напружених раундів і судді віддають перевагу тим, хто показав кращу майстерність і активність у ринзі. Бой мне понравился, противник был хороший, ощущение хорошее после победы и сам турнир с хорошими бойцами. Ну, я уже тренирую 6 лет. К этому бою мне помогла духость, стойкость,
Ну и воля к победе. Мужчины, какие выступают, это настоящие мужики. Юных боксерів прийшли підтримати їхні батьки. Я была против, но смирилась, потому что это вид спорта для настоящих мужчин, для настоящих мальчиков. Я хочу, чтобы у меня сын вырос боксером, мужчиной, в конце концов. Хочу ему пожелать побед, и только побед, идти к своей цели. У нас цель – пожать Майку Тайсону руку. Депутат обласної ради Олег Бояринцев говорить, турнір відбувся завдяки клубу «Мужність», який обрав своєю місією підтримку і розвиток дитячого спорту на Глухівщині. Я считаю, Глухов был и есть уже несколько десятилетий центром военно-патриотического воспитания в области. У нас есть серьезные наработки по военно-прикладным видам спорта. Основная задача, я считаю, чтобы создавать возможности для занятий массовым видом спорта, да, чтобы здесь детей было как можно больше, потому что спорт высоких достижений – это серьезно. Чем больше будет возможности у детей заниматься спортом, своим развитием, тем наш город будет лучше, счастливее и красивее. На врученні нагород організатори вітають усіх учасників. Адже в першу чергу переміг спорт. Обласний турнір з боксу у Глухові планують проводити щорічно. Микола Сурженко, Руслан Павлов, АТВ. Три чемпіонати України поспіль і всюди з медалями. Таким результатом можуть похизуватися вихованці Сумської обласної федерації бойового самбо і джіу-джитсу. Наша знімальна група навідалася до зали, де тренуються спортсмени, аби дізнатися секрет їх успіху. Бьем правой и дошагиваем правой. И прижаты локоточки. Кулаки возле лица, возле бороды кулаки. Давление работает. Группировано, встали. Ударили, вышли. Тріумфальним видався березень для вихованців Федерації бойового самбо і джіу-джитсу Сумщини. І справа не лише у звичайному везінні. Щоденна праця в залі під чуйним керівництвом наставників – запорука їхнього успіху. Я був на бойовому джиу-джитсу, зайняв перше місце. Було багато суперників, було дуже класно. Близнюки Вадим і Владислав нерозлучені не тільки вдома, а й у залі. Хлопці займаються близько 2 років і знають, навіщо. Тут характер і мужність. Проявляти козацький характер і бойовий дух тут вчать змалечку. 400 юнаків щодня відточують свою майстерність у залі на Роменській. Загалом в області 11 філіалів федерації. Сумчани пригадують щасливі миті спортивних звитяг. В Лікотильську мені вже пройшов чемпіонат України по козацькому двобою. Тобто, хлопці нашого залу зайняли 13 призових місць. Перед цим був нелегкий чемпіонат України по бойовому джиу-джитсу. Хлопці теж достойно виступили. Тепер йде усилена підготовка чемпіонату України по панкратіону, тобто це молодші возраста. Також хлопці готуються на май місяць до чемпіонату України по бойовому самбо. Успішні виступи – запорука відбору на чемпіонати Європи та світу, а відтак восени хлопці представлятимуть Сумщину на міжнародних аренах. Досвід таких змагань вже має Дмитро Коломієць. Кожне змагання – це досвід. Без програшів, без побед нічого не буде. Я вважаю, що це упорний труд. Ми тут вилажимося на всю, тренуємося, преодолюємо себе. Спорт виховує особистість. Саме таким постулатом вони керуються у своєму житті. За гартуванням хлопців багато років займається заслужений тренер України Володимир Гордієнко. Результати, яких досягають його вихованці, красномовніші за будь-які слова. За понад 10 років існування обласної федерації бойового самбо та джиу-джитсу світ побачив багаторазових чемпіонів Європи та світу. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. У Сумах стартував фестиваль народної творчості «Сумські зорі». Музична подія щороку збирає десятки аматорських колективів, підприємств, установ, навчальних та лікувальних закладів з усієї області. На відкритті конкурсу побувала і наша знімальна група. Фестиваль народної творчості «Сумські зорі» проводиться вже понад 40 років і є одним з найстаріших на Сумщині. Щороку участь у конкурсі беруть десятки вокальних і танцювальних колективів, установ, підприємств та організацій області. Цьогоріч музичний фестиваль відкриває народна хорова капела «Гармонія». Дуже-дуже надіємося, що сподобається нашій публіці і взагалі працюємо на людей і для них. Колектив заснований у 60-х роках на базі заводу електронних мікроскопів «Селмі».
Підприємство вже не існує, а капела продовжує свою натхненну роботу у складі міської ветеранської організації. За понад півстоліття її учасники брали участь у багатьох конкурсах, стали лауреатами фестивалю духовної музики «Глинські дзвони», дипломатами всеукраїнського конкурсу хорових колективів імені Леонтовича. Сьогодні на «Сумських зорях» виконують відомі народні пісні і твори світової класики. У нас дуже великий репертуар, різноманітний, літературно-музичні композиції, до Шевченківських свят, сім'ї Вольній нові, велика кількість духовних творів, різдвяні твори, ліричні. Тобто до всіх професійних свят у нас є концертні програми. Люди наші – це дійсно заслужені працівники культури, їх можна тільки так назвати, тому що вони беззавітно люблять пісню, свій колектив, який вважають своєю просто родиною. Більшість учасників – аматори, розповідає Марія Косолапова. Жінка у хоровій капелі з перших днів її заснування. Коли я починала, було 62 чоловіка, а зараз у нас десь около 22, отак от. Ну, дуже хороші голоса, тому вистачає. Даже такого количества, чтобы полностью отразить все партии, все. Это любители. У нас, которые учились, это у нас мало таких. А в основном это заслуга Александры Васильевны научить нас, не знающих нотную грамоту. Ну, потихонечку мы учились, расписывала на партии для каждого из нас. Вот, и мы учились. И это огромнейший ее труд, только ее. Оцінювати учасників буде професійне журі. Його представники говорять, символічно, що відкриває фестиваль один з найвідоміших колективів. Були і дуже складні часи в цього колективу, вони базувалися раніше на Селмі, а потім так сталося, що підприємства нема, а колектив існує. І досі. І це, ну, я ж кажу, приклад такої відданості саме пісні, пісні народні, пісні академічні. Фестиваль триватиме до кінця квітня. Нагородження лауреатів відбудеться 9 травня на Театральній площі. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ. У березні городяни мають змогу спостерігати справжній зорепад. У рамках Чеховфесту до Сум приїздила Ада Роговцева. Естафету перейняли народні артисти України Тамара Яценко і Олексій Вертинський. Де шукає сили і натхнення актор, який народився у Сумах, і що пов'язує із містом над Пслом видатну комедійну актрису – дивіться далі. Не минуло і тижня, як у муніципальній галереї знову лунають бурхливі оплески. Цього разу вітають герої вистави «Потрібні брехуни» Тамару Яценко і Олексія Вертинського. Усміхнений, творчий та епатажний. Свою акторську кар'єру Вертинський розпочинав у Сумській Щепці. Потім була армія, циркове училище, знову Щепка та Київський молодий театр. Нещодавно актор його залишив, адже пообіцяв собі, як прийде час, дати дорогу молодим. Слово дотримався та грати на сцені не перестав. Я сам себе доказав, що так, от я уйду, я посмотрю, буду я нужен або не буду. По крайній мірі, я зараз не вилажу з-під мостів, у мене дуже багато роботи. Вчора я в Харкові, позавчора в Києві. Я за це став отримувати гроші. Я договорююсь о гонорарі. Дитинство і юність Олексій Вертинський провів у Сумах. Своє коріння актор не забуває. Я здесь відновлююсь даже мысленно, потому что когда были самые сложные времена в жизни, меня спасала мама, ее груша, ее дом, ее застолье. Мне опять становилось легче. Я опять мандрував на ці чужі землі, де мені доводилося все з самого початку робити, доказувати, що я актер, я достойний актер. Суми є знаковим містом для колеги Олексія Вертинського Тамари Яценко. Перша моя роль, статус актриси я отримала в Сумах. Я вам чесно скажу. Фестиваль. Першу премію театральну за кращу жіночу роль я якраз в Сумах отримала. От, і це мене окрилило, до сих пір окрилило. Ай, ладно. До сих пір. На пенсію поки що не хочу йти, за прикладом Льошки. Розмова, здобрана гумором і цікавими історіями життя акторів, не залишила байдужим сумчан. Для мене, наприклад, я бігла, залишивши вдома дитину, тому що не тільки слова, я вважаю, що їхня енергетика передається сумчанам, і це велике щастя, я дуже рада. Наостанок Олексій Вертинський залишає побажання усім глядачам телеканалу АТВ.
Я вам желаю любить по-настоящему и ATV, и вообще все, что вам в жизни приходится любить. Не так наполовинку, а чтобы по-настоящему. Хочу, чтобы у вас у всех весна, наверное, в душе царила всегда, когда все оживает, никогда хереет и замерзает. Но я вас люблю, спасибо. Анна Світлична, Сергій Матенко, ATV. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас прогноз погоди. На все добре, залишайтесь за ATV.